Формадол. Забудь про головний біль. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Майже 70 нардепів відмовилися ставити свої підписи під зверненням до спікера Верховної Ради Руслана Стефанчука про позбавлення повноважень депутатів, які були обрані від вже заборонених проросійських партій. Серед іншого йдеться, звісно ж, і про партію ОПЗЖ. Про цю відмову йдеться у відповіді на запит руху «Чесно» до народного депутата від фракції «Слуга народу» Олега Дун. Саме він ініціював збір цих підписів. І, за словами Дунди, фракція «Батьківщина» майже у повному складі відмовилася ставити підписи під ініціативою. Але також маємо і представників владної фракції «Слуга народу», які не підписали це звернення. Йдеться, зокрема, про голову фракції Давида Арахамію, також його заступників і заступника спікера парламенту Олександра Корнієнка. Тема того, щоб позбавити мандатів чи дуже скоротити повноваження тих депутатів, які були обрані від проросійських партій. Ця дискусія ведеться з самого початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Ну і про те, як розвиваються події, ми зараз поговоримо з нашою наступною спікеркою. З нами на зв'язку Ірина Федорів, вона є головною редакторкою руху «Чесно». Пані Ірино, добрий день, вітаю вас в ефірі. Вітаю вас. Тож, давайте розберемося. Ми розуміємо, що вже дуже давно говорять про те, що треба ОПЗЖ та представників інших проросійських партій позбавляти мандатів. Також ми розуміємо, що під час воєнного стану це важко зробити, тому що мають бути зміни в Конституцію, під час воєнного стану зробити цього не можна. І от є отака ініціатива, таке звернення до спікера Верховної Ради Стефанчука, яку, це звернення, оці підписи, це ініціювали «Слуги народу». То що там відбулося? Ну, давайте поговоримо чесно про те, що відбувається зараз в парламенті. Ну, можна прикриватися Конституцією скільки хочеш, але коли мова йде про те, що Нестор Шуфрич в часи війни очолює Комітет з питань свободи слова в Верховній Раді, то Конституція тут врятувати свій імідж нікому не допоможе, тому що Шуфрича можна прибрати простою постановою. От перед Новим роком були кадрові зміни в комітетах, але Шуфрича чомусь не зняли. І перед Новим роком голосували скандальну містобудівну реформу 56-55, проти якої виступило дуже багато людей, громадяни вимагають вето. І ми бачимо, що голосування відбулося і підтримали цю містобудівну реформу 228 голосів. Для того, щоб люди розуміли, як приймається рішення, треба 226. Що ж це за кілька голосів, які дозволили прийняти скандальний законопроєкт? Ну, це голос Нестора Шуфрича, це голос Олександра Качного і там низки депутатів, які представляли колись фракцію ОПЗЖ. Тобто ми спостерігаємо, як рух «Чесний», який моніторить голосування в парламенті, таке явище, що голосами ОПЗЖ дуже гарно додають голосів, коли треба прийняти те чи інше питання, і коли, наприклад, не треба домовлятися або з ЄС, або з Голосом. Ну, в перші місяці діяла оборонна коаліція, потім все це ослабло, і зараз треба тягнути рішення. Тому навіть таке просте питання, як усування Шуфрича з головування в комітеті, не вирішується. Ну, і це ганебна історія. По суті, рух «Чесно» разом з медіа, разом з іншими громадськими організаціями просив парламент не просто прибрати Шуфрича, а зробити єдину політику, яка стосувалась би депутатів проросійських партій і на місцях, і в парламенті. Зараз є законопроєкт, от коли збирають підписи, це стосується не тільки ініціативи, яка може зачепити повноваження депутатів Верховної Ради, а там є ініційований Кабінетом міністрів України законопроєкт, який стосується повноважень депутатів місцевих рад. І ви розумієте, що от якщо містобудівну реформу, яку ніхто не бачив на сайті Верховної Ради, тягнули так, що аж, то чомусь навіть ініціатива Кабміну, вона так в'яленько дуже йде. Вже її півроку обговорюють і ніяк не можуть реалізувати.
Ну так, а от якщо говорити так про те, яким чином ОПЗЖ, ну більш конкретно говорити, я маю на увазі більш докладно говорити про те, як ОПЗЖ підтримує, ну от подібні скандальні законопроекти на кшталт закону про містобудівництво, про що ще ми можемо говорити? Ну тому що так здається, що якщо от і Давид Арахамія, і Олександр Корнієнко зі «Слуги народу» не голосує щодо того, щоб як мінімум щодо звернення до Стефанчука, так, щоб позбавляти мандатів цих депутатів, то, мабуть, ми можемо стверджувати, що їм не вигідно, щоб цих мандатів було позбавлено членів вже забороненої ОПЗЖ. Ну, дивіться, якщо ці голоси треба для протягування рішень, то значить вони виконують якусь ну, певну функцію. Але тут маємо ще сказати, що Стефанчук, він може не чекати, поки під цим зверненням назбирають 150 голосів. Була петиція на Зеленського. Вона набрала більше ніж 25 тисяч голосів з вимогою вирішити питання з цими проросійськими депутатами. І Зеленський, як президент нашої країни, розписав це на Стефанчука. І це вже більше ніж місяць тому. Ну, то постає питання, хто ж буде Стефанчуку указ? От як вони збираються напрацьовувати ці політики? Шуфрич очолює комітет, по місцевому самоврядуванню і Верховній Раді ми нічого не робимо, як парламент. Ну, я не бачу взагалі бажання політичного в парламенту і в парламентської більшості сісти і вирішити це питання. От коли їм треба містобудівна реформа, де, як стверджує НАЗК, є корупційний ризик, то вони голосують аж бігом з ОПЗЖ. А коли треба позбутися проросійських депутатів, навіть просто, елементарно, от Конституція не заважає взяти Шуфрича і усунути з голови в Комітеті з питань свободи слова, вони цього не роблять. Ну, Шуфрич, як голова Комітету з питань свободи слова, це взагалі, ну, я не знаю, є оксюморон, але, ну, мається на увазі, що уявити собі, що така постать може очолювати такий комітет, це навіть не смішно. Але, окей, дивіться, ну, є ж декілька законопроєктів, і саме Рух Чесно аналізував ці законопроєкти, так, які і говорять про те, яким чином можна, ну, як мінімум, зменшити вплив цих депутатів, так, з проросійських партій, там, на самому початку ви говорите про законопроект від Європейської солідарності номер 8089, і там йдеться про те, що просто можна обмежити їхні повноваження, не позбавляючи мандатів. А чи відомо щось про долю цих законопроєктів? От вони існують і далі що з ними? Вони просто також не голосуються, не виносяться на голосування. Що ви про це знаєте? Так от, власне, в цьому і проблема, що законопроєкти є. Ми давно суспільству пояснили, який законопроєкт що передбачає. І коли комітет, який раніше очолював Кличко, а тепер очолює пані Шуляк, розглядали ці ініціативи, то Кличко, ну ви вдумайтесь, почав на комітеті тягнути ініціативу, яку пропонувало ОПЗЖ. Тобто ОПЗЖ буде нам диктувати, як напрацьовувати нам в парламенті політики. Добре, що потім це ну змінилося. Але давайте от знову ж таки повернемося до містобудівної реформи, яка, наприклад, от на цьому тижні засів комітет, розглянув і бігом на наступний тиждень воно пішло в порядок денний в сесійну залу. А що ж такої швидкості ми не спостерігаємо тут? Я більше того скажу, дам НВ маленький ексклюзив. На замовлення Руху Чесно соціологи проводили опитування, і ми сьогодні оприлюднимо його результати. Лише 3% людей підтримують те, щоб депутати з проросійських партій допрацювали свою каденцію. Тобто суспільний запит на те, щоб їх прибрати, він колосальний. І разом з тим є містобудівна реформа, реформа в лапках, яку громадяни не підтримують, швидко зібрали підписи під петицію, щоб її ветувати. Так оце тягнеться з космічною швидкістю і немає нормального обговорення в комітеті. То мені видається, що є потрібні проєкти, які протягуються, і є ну, якісь не дуже зараз доцільні і потрібні більшості проєкти, які можуть полежати. От хай би вони по кожному пункту дали відповідь. Я від жодного нардепа, який каже, що він там щось робить, не почула розумної відповіді, чому Шуфрич досі голова комітету. Це саботаж.
Ну і також і рух «Чесно», так, цитував інтерв'ю Олени Шуляк, очільниці партії «Слуга народу», яка назвала співпрацю з колишніми депутатами ОПЗЖ конструктивною. Більше того, ми ж можемо говорити, що вони ж навіть і не в ОПЗЖ, там частина з них перейменувалися в «Платформу за життя та мир», тобто замість ОПЗЖ маємо ПЗЖМ. Так, є платформа «Відбудова України», також частина туди увійшла, от вони вже відбудова. Ну ми розуміємо, в принципі, коли ми говоримо з політичними аналітиками, з політологами, то у всіх одна і та сама думка, що ці проросійські депутати, ну депутати від проросійських партій, що вони будуть намагатися закріпитися, не просуваючи відкрито проросійські наративи, а просто говорячи про те, що вони за мир, за те, щоб, знаєте, треба зупинити цю війну, треба припинити стріляти, ми це також вже чули декілька разів. Добре, а от щодо місцевих депутатів, чи ми розуміємо, яку роль вони зараз відіграють, зважаючи на те, що, ну, здається, у всіх регіонах все-таки встановлені військові адміністрації. Чи можливо це проаналізувати? Дивіться, поясню з приводу депутатів місцевих рад. Ми, як організація, з перших днів війни ведемо реєстр державних зрадників. І для нас дуже важливо фіксувати кожен факт колаборації або державної зради з боку представників місцевого самоврядування, бо вони можуть знов піти у владу на місцях або в парламент. І ми можемо мати ті ж самі проблеми. Для того, щоб глядачі розуміли і слухачі, чому це надзвичайно важливо, коли наш сусід, який, безумовно, є головним ворогом, вирішив прийти на наші землі, то вони ж не просто йшли, вони чекали, що для них опорою будуть такі, як Сальда і інші депутати. І, звичайно, вони чекали, що вони будуть мати якесь ядро в парламенті, на яке вони спираються, і ядро на місцевому рівні. Ми проаналізували склад рад, де є представники проросійських партій. І дійсно, Південь і Схід, там є низка рад, де такі депутати складають більшість. Але там вже, по суті, є військові адміністрації. Ну, я не думаю, що як ми звільняємо ці території, то Рада з проросійських представників засяде і буде управляти і менеджерити на цій території в інтересах захисту суверенітету. Ми маємо розуміти, що поки ми залишаємо владні повноваження цим представникам проросійських партій, ми, виходить, заборонили партії, печатку просто там і статут, а людей в системі політичній залишили. І от коли вони сподіваються, що зможуть прийти на наші землі ще раз, вони знову будуть спиратись на таких представників місцевого самоврядування, як Сальдо. І якщо наш Левіафан, наша держава хоче вижити, зберегти суверенітет, свої кордони, то ми просто не можемо залишати ці метастази в своїй політичній системі. Ну от, добре, знаєте, якщо ми говоримо і про місцевих депутатів, давайте і повернемося до Верховної Ради. Є ж запитання щодо того, ну окей, от ми, скажімо, знаходимо шлях для того, щоб позбавити мандатів саме депутатів від цих проросійських партій. І тут є наївне запитання, дитяче, а хто ж їх замінить? Чи це зрозуміло? Чи передбачають це ті законопроєкти, які ми маємо? Там треба буде доопрацьовувати. Дивіться, тут ми аналізували з різних сторін. От, наприклад, коли кажуть про те, що Шуфрич очолює комітет з питань свободи слова, бо це квота фракції ОПЗЖ. Ну, ми ж розуміємо, що фракції ОПЗЖ вже немає. Значить, в них немає квотного принципу. Я думаю, що ЦВК тут може допомогти для того, щоб список далі не просувався, запропонувати нашим законотворцям і напрацювати такі механізми, ну, щоб далі, коли усунемо цих людей, не прийшли нові. Тобто при бажанні, тут головне бажання і політична воля, можна всього досягнути. Але я також є прихильником того, що має запрацювати і судова система належним чином. Ми не можемо просто сказати людям, ви вільні, і не притягати їх до відповідальності за те, що вони робили. По них мають працювати спецслужби і мають бути вироки суду. І тут нардеп Петрович з ЄС, він так само правий, що одна історія – це закрити політичний компонент, а друга історія – це закрити правовий компонент, коли ми почнемо як держава притягати їх до відповідальності. І вони почнуть відповідати за все те,
що вони говорили, як вони тягнули цей руський мір на наші землі. Бо зараз ми навіть платимо їм зарплату з грошей платників податків. Ну, тобто немає ні політичної відповідальності, ні правової відповідальності. Ну, це вже взагалі абсурд, і це не перший місяць повномасштабної війни. Це вже, по суті, ми маємо рік майже в таких умовах. Знаєте, я дивився, що про це говорив, що про партію ОПЗЖ говорив Олександр Корнієнко. Зараз він є першим заступником голови Верховної Ради, так? Ну і, звісно ж, депутатом від «Слуги народу», народу. І, значить, ну, він також говорив про те, що от не можна воєнний стан Конституцію змінити, це дуже важко. Неможливо, не важко, неможливо, він казав. Але тут є цитата, не треба, ну от тут підтверджуючи ваші слова, але не треба також задобувати про традиційний механізм вирок суду. Я думаю, що я так чув, це цитата з телемарафону, знову нагадаю, це в травні було, що серед колег із ОПЗЖ не один точно депутат вже є з підозрами, і з потенційними підозрами. Один за ґратами, тут він говорив про Медведчука, так, Медведчука вже обміняли на російських, українських, вибачте, військовополонених. Один за ґратами, запобіжним заходом, але ще й без вироку суду. Тобто, от, той самий Олександр Корнієнко, який зараз не підписує оце звернення до Стефанчука, говорив про звернення, про вироки суду. А що з судовою гілкою не так? Як там розвиваються події? Дивіться, ми не провели якісну судову реформу. Один з таких хрестоматійних і жахливих випадків – це справа по Нелі Штепі, яку ми так довго судили, що вона виграла в Україні Європейський суд з прав людини, сказав, що ми її занадто довго судимо і не можемо дати вирок. І виходить, що в нас дуже затягнуте правосуддя. І це проблема не тільки цієї влади, яка є, судову реформу якісно не провела і попередня влада. А вона критично важлива, бо, по суті, якби працювала судова реформа і були вироки суду, то ми б з вами взагалі не розмовляли, вони б вже там сиділи десь. Але давайте подивимося на те, як на чинну судову систему, хай не реформовану, впливає політична воля. Коли є політична воля заборонити проросійські партії, то включається турборежим, іде судове засідання за судовим засіданням, бах, відсудили в Львові, поїхали до суду Верховного, пройшли суди в Верховному суді, все, питання закрите, партії заборонені. Ну і вони вважають, що такою косметичною історією вони закрили оцей запит суспільства, що от ми ж розібралися якимось чином з проросійськими силами, але ж, ну, проросійські сили – це не печатка і не статут, це люди, які робили ці партії, політичні кампанії, які зараз мають повноваження. І от ви дуже добре навели справу Медведчука. Коли була політична воля, то справа Медведчука рухалась і дуже швидко знайшли, і був обмін. А у нас не вистачає банально політичної волі Шуфрича з голови комітету зняти. І можна сказати панові Корнієнку, що тут не заважає йому жодна конституція. Він може сам написати цей текст постанови і запропонувати його колегам, але чомусь це не відбувається. Чи можемо ми стверджувати, ну от зараз вже з такою впевненістю, про те, що ми маємо розкол у владній фракції, так, розкол у фракції «Слуга народу», ви згадали турборежими, пам'ятаємо, коли з'явився цей термін, так, от після перемоги «Слуги народу» на парламентських виборах, так, і коли вони отримали більшість у парламенті, і пам'ятаємо, що їм взагалі нічого не потрібно для того, щоб прийняти ті рішення, які, ну, просуває, скажімо, президент чи уряд, так, ну, тому що в них всього вистачає. Цей розкол, чи він також дійсний і під час воєнного стану, під час широкомасштабної війни з Росією? Ну, дивіться, я би сказала так, що ми бачимо, що представники партії «Слуга народу» є ті, хто підписали це звернення, і є ті, хто не підписали це звернення. В ЄС, по суті, майже всі підписали, крім В'ятровича, він висловив окрему думку, що, ну, влада має достатньо повноважень, щоб вирішити, як я вже казала, це в правовому полі через суди і поставити крапку в цій дискусії. Ну, думки в «Слузі народу» розділилися, і я би сказала, що це не перший випадок. Для того, щоб далеко не ходити по 56-55 теж
«Слуги народу» не дали всі свої голоси за цю містобудівну реформу. І більше того, якщо ви пам'ятаєте, то заступниця голови фракції Янченко сказала, що виходить з партії після того, як пані Шуляк навідалась до атовця Семроза в лікарню. Тобто, ну, не все так гладко. І мене насправді це дуже тривожить, тому що президент в своїй промові до парламенту сказав, що ключова задача, яка має бути, це єдність. І коли йде повномасштабна війна, не мати єдиної політики в парламенті з приводу депутатів проросійських партій і реформ, це перш за все дуже шкідливо для держави. Тому я сподіваюся, що всі ці політичні ігри, вони переростуть в якусь там дорослу усвідомленість того, що ми захищаємо суверенітет, і люди мають сісти і виконувати ту роботу, за яку ми їм платимо, і яку вони мають виконати в цей історичний момент. Ну так, і ми ж розуміємо, що саме внутрішній розкол – це те, на що очікує наш ворог, це те, на що очікує Російська Федерація, кремлівський диктатор Путін. Про це вже було багато-багато розмов. Пані Ірино, я вам дуже дякую за цю розмову, дякую за те, що робить Рух Чесно, за вашу аналітику. Ірина Федорів, головна редакторка Руху Чесно, була з нами на зв'язку. Ми обговорювали звернення до спікера Верховної Ради Руслана Стефанчука. Як повідомляє Рух Чесно, майже 70 народних депутатів відмовилися ставити свої підписи. Йдеться про те, щоб позбавити повноважень депутатів, які були обрані від заборонених проросійських партій. Серед тих, хто не підписав це звернення, є, зокрема, голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, його заступники, заступник спікера парламенту Олександр Корнієнко, багато, майже всі представники Європейської солідарності, опозиційної партії, так, вони підписали це звернення. Серед тих, хто відмовився це зробити, це Володимир В'ятрович. І тут є цитата пана В'ятровича, він стверджує, що Конституція дає підстави для позбавлення мандату нардепів, і звернення не змінять цей перелік. Але замість того, щоб забезпечувати вироки в кримінальних справах чи довідки про виїзд депутатів на постійне проживання за кордон, влада займається дешевою імітацією, де-факто створила коаліцію з ОПЗЖ і за допомогою їхніх голосів протягує корупційні закони. Якби слуги боролися з депутатами ОПЗЖ, вони були б за ґратами, а не на керівних посадах у парламенті, як Шуфрич. Щоб внести будь-яке питання на пленарне засідання, достатньо голосу представника монобільшості на погоджувальній раді. Ну і коли говорять про те, що одну з керівних посад продовжує займати Нестор Шуфрич, депутат від ОПЗЖ, йдеться про те, що він очолює комітет, щоб ви зрозуміли, з питань свободи слова. І це продовжується, незважаючи на 10 місяців широкомасштабної агресії Росії проти України. Цей проросійський політик, який багато всього говорив про те, як Україна має дружити з Росією, що Україна винна Росії, продовжує очолювати цей комітет. От тільки що ми говорили з нашою спікеркою саме про те, що тут мова йде лише про політичну волю, тільки про бажання того, щоб його позбавити цієї посади. Ну і знову ж таки є декілька законопроєктів щодо того, як обмежити повноваження цих депутатів, не позбавляючи їх мандатів. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.